У Млинові відбулася друга сесія селищної ради. Чим зацікавила така подія районного масштабу телеканал «Ритм»? Насамперед, скандальною ситуацією, яка склалася між новообраним селищним головою Сергієм Домарацьким та депутатами ради. Тому знімальна група нашого телеканалу відправилася на сесію, аби розібратися в інциденті. Суть конфлікту доволі проста. Новообрані депутати Млинівської селищної ради вже на першій сесії вирішили насаджувати свої правила гри. Зокрема, обрали заступника голови та виконавчий комітет, так би мовити, без участі мера, хоч виносити на сесію подібні рішення є саме його прерогативою. Сергій Доморацький, який на виборах здобув переконливу перемогу, називає такі дії депутатів незаконними, тому й наклав вето на ці рішення. Прерогативи в обранні заступника та виконавчого комітету належать саме селищному голові, тому що згідно закону про місцеве самоврядування, я зачитував, трактував з закону, значить, але вони цього не могли зрозуміти. Вони думали, що вони самі будуть вносити пропозиції в регламент і діяти згідно регламенту. Але потрібно регламент з чинним законодавством абсолютно не повинен розходитись. Можливо, вся справа у тому, що до цього скликання Млинівської ради потрапило чимало нових людей. Та й селищний голова вперше обійняв цю посаду. Тому усіх канонів проведення сесії та тих чи інших дій на законодавчому рівні досконало не знає ніхто. Власне, через це на другу сесію і було запрошено представника Асоціації міст України, начальника оргвідділу Рівненської міської ради Людмилу Стригунову, яка перед початком сесії вказала на помилки сторін конфлікту. Незалежний експерт зазначає, що на першій сесії було допущено чимало порушень закону, які вдалося виправити на цій сесії. Я на початку наголосила, що були порушення і зі сторони селищного голови, і зі сторони депутатів. Це, можливо, було те, що немає настільки досвіду проведення таких пленарних засідань. Сьогодні відбулося плідно, депутати приймали рішення, один до всі пропозиції підтримувалися, вислуховувалися, дали можливість працювати. Я не знаю, чи далі вийде ця співпраця, але дуже би хотілося, щоб все-таки Млинівська селищна рада почала працювати в інтересах територіальних громад. Сесія тривала майже 8 годин. Моментами напруга була просто неймовірною. Іноді здавалося, що Млинівська рада може дати фору навіть Верховній Раді України. Особливо гаряче обговорювалися два питання у порядку денному – призначення заступника селищного голови та виконавчого комітету. Депутати не змогли набрати необхідну кількість голосів, аби подолати вето, накладені Сергієм Доморацьким. Голова запевняє, що конфлікту з депутатським корпусом не хоче, прагне, аби йому просто дали працювати. У мене немає абсолютно з ними ніякого конфлікту, тому що я обраний громадою, вони так само обрані громадою. Я прийшов працювати і хочу працювати з ними, але згідно чинного законодавства. Тому що, якщо ми почнемо свою роботу з чистого листа, значить, у нас буде все нормально. Але якщо ми будемо порушувати закон, у нас ніколи нічого не вийде. Телеканал «Ритм» буде й надалі стежити за розвитком подій у Млинові та готовий висвітлювати позицію усіх сторін конфлікту. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.